Кривавий злочин Кремля. 5 років тому над Луганськом збили український Іл-76. Напад в Оманській затоці. США надали відеодокази причетності Ірану. Кінець епохи викопного палива. Як переробити сонячну енергію на метанол. Це новини на Інтері. Я Ольга Торнер. Починаємо з найважливішого. 5 років тому у небі над Луганськом російські окупанти збили український літак Іл-76. Загинули 49 військовослужбовців, 9 членів екіпажу і 40 десантників 25-ї окремої Дніпропетровської бригади. Сьогодні СБУ оприлюднила чергові докази причетності Росії до військового злочину. Ухвалене у Кремлі рішення виконував позаштатний підрозділ Генштабу Збройних сил РФ, приватна військова компанія «Вагнера». Слідчі СБУ встановили, що злочинний наказ віддав безпосередньо командувач 58-ї армії генерал-майор Євгеній Нікіфоров. Виконавці вбивства українських воїнів Уткін, Гуральов та Лебедєв після повернення в Росію були відзначені Путіним державними нагородами. Нагадаю, 14 червня 2014 року літак із десантниками мав прибути до Луганського аеропорту, який із важкими боями утримували українські армійці. Його збили із зенітно-ракетного комплексу «Ігла». Пам'ять воїнів вшанували сьогодні в Міністерстві оборони. Участь у церемонії біля дзвону пам'яті взяли родичі загиблих, президент, міністр оборони і головнокомандувач Збройних сил. Унаслідок ранкового мінометного обстрілу у Мар'їнки постраждали 4 цивільних. Усі члени однієї родини. Серед них 8-річна дівчинка. В їхню оселю влучив ворожий снаряд 122-го калібру. Будинок повністю зруйнований, повідомили у Нацполіції. Крім того, противник із гранатометів обстріляв позиції об'єднаних сил поблизу Південного. Загалом кількість ворожих обстрілів на сході країни щодня зростає. Минулої доби зафіксовано 29 вогневих атак. Російські бойовики знову застосували артилерію 152-го калібру, 2 армійців поранено. Вогнем у відповідь українські бійці знищили ворожу вантажівку та гаубицю Д-30. У Генштабі спростували інформацію, буцімто українським армійцям наказано не відповідати вогнем на ворожі провокації. Очільник Генштабу Руслан Хомчак назвав це частиною інформаційної війни. Про ворожі обстріли, які змушують давати відсіч, розкаже Геннадій Вівденко. На вогонь ворожого кулемета аналогічна відповідь. Саме такий найефективніший метод використовують українські воїни. Це називають придушенням активності противника. Відповіли на агресію ворога. Як вони зараз себе ведуть? Та бувають, прострілюють. Отак, тишина. За тиждень наші бійці у відповідь на агресивні обстріли російських найманців завдали ряд точкових вогневих ударів по бліндажах окупанта. Українським військовим вдалося надійно стабілізувати ситуацію на ділянці оборони селищ Опитне Піски. Кажуть, що впоралися з роботою із профілактики дій російсько-окупаційних військ. Тут наші солдати майже повністю вгамували прагнення бойовиків до провокацій. Об'єднані сили тепер ведуть спостереження за ворогом. Держим тишину, якщо опасно, тоді відкриваємо вогонь. Пару разів стріляли, ну а так особо нічого. Дня-два вже не стріляють. А так все спокійно. Та ні, так нічого не робимо, просто наблюдаємо. І все. Бійці у цих окопах сподіваються, що ворог і надалі утримуватиметься від атак. Відповідні аргументи для стримування напоготові. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер із Донецької області. Модернізовані ракети реактивної системи «Вільха» випробували на півдні Одещини. Це цілком українська розробка. Боєприпас має вищу точність і тепер простіше коригувати траєкторію його польоту, запевняють військові. Міністр оборони Степан Полторак повідомив, що найближчим часом розробка надійде до Збройних сил. У Міноборони планують до кінця року завершити випробування крилатої ракети «Нептун». 2000 бійців 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади оперативного командування «Захід» повернулися з передової додому у Коломию. Як місто зустріло героїв, дивіться далі. Усміхнені та щасливі бійці 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади гордо марширують рідною військовою частиною. Майже 8 місяців вони давали відсіч ворогу на Луганщині. Для Володимира це вже друга ротація. Каже, нинішня виявилась найтяжчою. Знаєте, як в полях, особливо в луганських полях, коли ти йдеш і три кроки, і в тебе нога важить 10 кілограмів. Плюс всі знають, яка була ця зима. Зима була важка, тобто снігів було багато, бувало, що йшов і по пояс снігу. На захист європейського вибору України Володимир став ще під час Майдану. А коли почалась анексія Криму, разом з друзями поїхав боронити від агресора півострів. Чоловіка зустрічає сім'я, головна його підтримка. Син знає, батько у нього герой. А що твій тато робить? Стріляє з автоматів і танків. А чого стріляє? Бо вбиває бандитів. 10-та гірсько-штурмова бригада створена у жовтні 2017-го. Це одна із наймолодших бригад, бойових бригад в Збройних силах України. Вона, мало того, що наймолодша, вона краща бригада в оперативному командуванні «Захід». Серед здобутків бригади – повернення під контроль України, Катеринівки і Новоолександрівки. Однак є і великі втрати. Загинули 28 воїнів, 10 під час останньої ротації. Наш з вами обов'язок, шановні військовослужбовці і всі присутні, пам'ятати, навіки пам'ятати, що таке війна, до чого вона приводить. Старший солдат Доброшицький Ростислав Русланович. За мужність та героїзм, проявлений під час виконання бойових завдань, особовий склад гірсько-штурмової бригади нагородили державними та відомчими нагородами, а командирові бригади достроково присвоїли звання полковника. Волошин Юрій Миколайович! Служу народу України! З честю виконав завдання, справилися зі всіма поставленими завдання, втримали територію, не тільки втримали, а й просунулися в сірій зоні. Ще раз показали, що Збройні сили України – це ті Збройні сили, з якими треба рахуватися. Зараз на бійців чекає відпустка, а вже за місяць хлопці вирушають на спільні американо-українські навчання та бойове злагодження, щоб через півроку знову вирушити на фронт. Жанна Дучак, Ольга Автонас, новини телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Смертельне ДТП у Польщі. Загинули 3 українців і ще один у вкрай тяжкому стані. Він у лікарні Гожува. Аварія сталася на одній із місцевих доріг. Водій легковика із невідомих причин втратив кермування та врізався в дерево. Як наслідок, 2 українців загинули на місці, 3-й помер під час операції в лікарні. США надали докази причетності іранської влади до атаки на танкери в Оманській затоці. Про що саме йдеться і що напередодні вирішили на екстреному засіданні Радбезу ООН, знає Ольга Жидецька. Це відео знято із розвідувального літака США. На ньому видно, як військові з іранського катера наближаються до танкера «Кокука Курейджес». Як стверджують американці, щоб зняти міну, яка не розірвалася. Кадри нібито зафільмували за кілька годин після вибухів, що спричинили пожежу на судні, завантаженому метанолом. Через аналогічні вибухи за півгодини спалахнув іще один танкер «Фронт Альтаїр», що перебував неподалік. Відеодокази Сполучені Штати опублікували на підкріплення своїх звинувачень на адресу Тегерану. Мовляв, саме він стоїть за атаками на цивільні судна. На думку уряду Сполучених Штатів, за напади в Оманській затоці відповідає Ісламська Республіка Іран. Ця оцінка спирається на дані розвідки та аналіз використаної зброї. 22 квітня Іран пообіцяв усьому світові, що зупинить потік нафти Ормузькою протокою. Нині він працює над виконанням цієї обіцянки. Натомість Тегеран такі звинувачення категорично відкидає. Обговорити ситуацію на прохання США напередодні екстрено зібрався Радбез ООН. Засідання було закритим і офіційної резолюції на ньому не ухвалили. Зійшлися на тому, що зацікавлені країни вирішили провести власні розслідування. Я глибоко занепокоєний інцидентами в Ормузькій протоці. Я рішуче засуджую будь-які атаки на цивільні судна. Необхідно з'ясувати всі факти і визначити відповідальних. Світ не може собі дозволити нового протистояння у цьому регіоні. Тим часом, за офіційними повідомленнями, пожежу на обох суднах загасили. Танкери на плаву. Їхні екіпажі евакуйовані. 44 моряки нині на території Ірану. Я з Росії. Усі служби спрацювали відмінно. Нас прийняли дуже добре. У нас все гаразд. Це не перший схожий інцидент із нафтовими танкерами в регіоні. На початку травня диверсанти підірвали 4 судна біля узбережжя Арабських Еміратів. У тих атаках Радбез ООН також звинуватив Іран. Проте Ісламська Республіка свою причетність заперечувала. Після останнього нападу нафта марки Брент подорожчала на 4,5% до $62 за барель. Ольга Жидецька, новини телеканал «Інтер». Морський канал контрабанди кокаїну з Південної Америки блокували працівники СБУ в Одеській області. Оперативники встановили, що у квітні до порту Одеси прибув вантаж із фарбою. Згодом вирішили зробити його додаткову експертизу. І виявили у ємностях кокаїн. Загальна вага наркотиків може становити до 200 кілограмів. Орієнтовна вартість партії на чорному ринку – понад $20 мільйонів. Сценарист і головний продюсер телесеріалу «Чорнобиль» Крейг Мейзін закликав туристів, які відвідують українське місто Прип'ять і його околиці, ставитися з повагою до всіх, хто постраждав і жертвував собою. Так він відреагував на деякі фотографії з Чорнобильської зони відчуження, які туристи викладають у соціальних мережах. Зокрема, одна дівчина запостила в Інстаграм своє фото у спідньому. Нагадаю, прем'єра серіалу HBO про техногенну катастрофу спричинила туристичний бум навколо Чорнобильської атомної станції. Кількість запитів на відвідування зони відчуження зросла на 40%. Купання у нечистотах. Жителі одного з прибережних районів Києва зафіксували, як у Дніпро неподалік популярного пляжу стікає підозріла рідина. Наскільки це небезпечно, з'ясовувала Магда Кривов'яз. Кожні 15 хвилин з цього колектору йде викид невідомої речовини бурого кольору з характерним хімічним запахом. До найближчого пляжу тут 2 кілометри. Це річка Деснянка, притока Дніпра. Кому належить колектор та що саме зливають у воду, місцеві мешканці не знають. Утім, ані сморід, ані колір води їм не перешкодив порятунку від спеки. Підете купатися? Не знаю. Ми далі чекаємо. Ага, ти думаєш, далі не так само буде? Глянемо. Раніше такого не було взагалі. Раніше текла ліньовка, тоді текла вода така, а зараз оце така вонь з'явилася, не знаю. Ці кадри були відзняті ще на початку травня місцевими активістами. Це той самий пляж неподалік Росанівських садів, де і розташований колектор. Тут оце весь пляж, там весь був покритий такою піною, такою брудно-жовтою, такою сірою. Я теж знаю там кілька випадків, коли там малі, там просто купаючись у воді, там у них потім були там отруєння, там розлади, там все їх нудило і все таке інше. У столичному комунальному підприємстві із охорони водного фонду ПЛЕСО, кажуть, скарги отримують ще від початку купального сезону, тож вже встановили власника колектора. Отже, ми говоримо з вами про скид промивних вод з колекторів Деснянської водопровідної станції, спорудженої у 1961 році. Ця водопровідна станція забезпечує водою більше, ніж половину міста Києва. І, власне, ці колектори збудовані для того, щоб відводити надлишок води, яку вони використовують з Десни. Окрім того, спеціалісти вже відібрали проби води і провели відповідні дослідження. По хімічних протоколах ця вода відповідає якості питної, але містить осад та промивні власне води, які є залишками від водопідготовки. А звідки може братися такий хімічний запах? Хімічний запах? Здебільшого запах є ознакою присутності органічних або неорганічних речовин. Тобто, в будь-якому випадку, якщо ми говоримо про те, що ця вода містить якусь значну частину осаду, то, звичайно, що запах буде присутній. Аналіз води провели у Київській службі порятунку. За результатами вона відповідає нормі. Утім, як і ПЛЕСО, технічних можливостей дослідити осад не мають. Примітно, що у Київводоканалі у відповіді на наш запит ці викиди називають забруднювальними речовинами. Пояснюють, мовляв, осад з'являється під час очищення води, яку вони беруть у Десні від органічних та бактеріальних забруднень, а потім скидають усе це у Росанівську протоку, згідно з проєктом. Магда Кривов'яз, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер». Вже 2 тижні захаращені відходами 17 селищ на Закарпатті. Усе тому, що місцеве сміттєзвалище закрили. Як вирішують проблему, дивіться далі. Ось цей сміттєвий бак біля господарства пана Василя з Терези стоїть уже повний майже 3-й тиждень. Це ж неприємний запах, перш за все, біля хати, розумієте? А так, поняття немає, що вони думають робити з цим. Зараз всі села навколишні так у мусорі будуть, в цьому смітті. Зазвичай відходи вивозять 2-тричі на тиждень приватники на сміттєзвалище у Солотвино. Однак роботу довелося призупинити. Тому що єдине звалище, з яким у нас була вода в Солотвині, воно, як ви чули, воно зараз закрите. Ми вже готові до будь-яких варіантів. Селищні депутати вирішили закрити звалище, кажуть, люди проти. Зараз мусорна свалка, необхідно її закривати в зв'язку з тим, що вона почти заповнюється. Крім того, вона знаходиться на невеликій відстані від житлового масиву та соляних озер наших. Тим часом через зупинку роботи компанії, яка вивозить сміття, страждає 17 населених пунктів у Тячівському районі. На фірмі кажуть, не раз зверталися до представників влади, однак марно. Чергова нарада із сільськими головами питання не вирішила. Так ви вже завезли десь. То не серйозно, то здесь не в місті. Теоретично, заради ситуації можна збудувати новий полігон. Для цього є 7 придатних ділянок у різних селах. Одна з них на межі Буштинської селищної ради. Тут є комунальна сміттєпереробка. Станція, а ще стихійний полігон площею 2 гектари. То треба обговорювати питання, то не я сам вирішую то питання, то вирішує громада. Уже тричі підприємець просив надати йому цю землю в оренду. Натомість обіцяє облаштувати полігон, створити робочі місця. Проте на громадських слуханнях його не підтримали. Подібна ситуація і в інших селах. Ми ще будемо розмовляти і розпишемо план дій, скажімо, із Солотвинським селищним головою і з тими головами, в яких є на сьогоднішній день можливості, щоб вийти з цієї ситуації. Наразі голова Солотвина пообіцяв переглянути з депутатами питання щодо тимчасового відкриття полігону, однак максимум на 2 місяці. А отже, для сміттєзвалища доведеться шукати нове постійне місце. Анастасія Старовойт, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер». У Черкасах погорів на хабарництві інспектор Держрибгосподарства. Чоловік налагодив схему поборів із рибалок-промисловиків і вимагав від них гроші за дозволи на вилов, зокрема і в період Нестерової заборони. Рибалки мали платити інспекторові 30% від суми, вирученої за продаж риби з кожного вилову. Здирника взяли під час отримання останньої частини грошей – 25 тисяч гривень. Нині чоловік під вартою, незабаром суд має обрати для нього запобіжний захід. Крім цього, проводяться невідкладні слідчі дії для встановлення всіх причетних осіб та притягнення їх до кримінальної відповідальності за незаконні оборудки. США продовжили санкції проти Білорусі. Згідно із заявою Білого дому, іще рік діятимуть обмеження, запроваджені у 2006-му. Тоді президент Джордж Буш заморозив активи білоруських чиновників, які, на думку американців, підривали демократичні процеси в Україні, порушували права людини, а також були причетні до корупції. До Конгресу США подали законопроект про санкції проти «Північного потоку-2». Документ вніс сенатор Джон Барассо. Він передбачає низку обмежень, спрямованих проти другої нитки Балтійського трубопроводу й інших російських газогонів. Зазначено також про дедалі більшу залежність європейських країн від російського палива, тоді як Москва і далі підриває мир та безпеку в Європі. А новий газопровід, на думку сенатора, поглиблює цю проблему. Напередодні про можливість санкцій щодо «Північного потоку-2» заявив і американський президент Дональд Трамп. Він не перший рік намагається переконати європейських партнерів у небезпеці, яку цей трубопровід становить для енергонезалежності Євросоюзу. 61 людина загинула у Китаї через сильні повені. Майже 400 жителів мусили покинути свої домівки. Через рясні зливи від початку тижня залило центр країни. Зруйновано майже 10 тисяч осель, підтоплено близько 4 мільйонів сільгоспугідь. Негода вже завдала збитків на майже 2 мільярди доларів. Швейцарські вчені знайшли спосіб отримувати пальне з повітря за допомогою сонячного світла. Яку технологію для цього використовують і чи безпечна вона для довкілля, розповість Аліса Орлова. Що коли рідке паливо на зразок того, яким заправляють машини, кораблі та літаки, можна буде отримувати прямо з повітря. Треба лише додати трохи сонячного світла. На даху своєї лабораторії вчені з Вищої технічної школи Цюріха побудували міні-завод, який переробляє сонячну енергію на альтернативне пальне. Ця технологія, кажуть дослідники, може покласти край епосі викопного палива. Ми маємо сонячний концентратор, він дзеркалами збирає сонячне тепло. Промені потрапляють на перше скло, відбуваються другим в два реактори, які розщеплюють молекули на водень і монооксид вуглецю. Сонячні реактори розташовані у фокусі цього сонячного концентратора. У сонячному реакторі відбувається термохімічний процес розщеплення води і діоксиду вуглецю і отримання синтез газу. Ця реакція дуже ендотермічна, потребує надто високих температур, тому ми забезпечуємо цю енергію концентрацією сонячної радіації. Цей синтетичний газ легко перетворити на рідке пальне, яке буде набагато безпечніше для екології. І ось приклад нашого кінцевого продукту – метанолу. Ми також можемо перетворити синтез на інше вуглеводне паливо на зразок бензину або газу, і у нього буде нейтральний рівень емісії. Таке пальне здатне видавати при згорянні рівно стільки вуглекислого газу, скільки ми забирали з повітря для його виробництва. Маленький переробний завод на даху може виробляти близько 100 мл палива в день. До 2025 року науковці мають намір побудувати повноцінне комерційне підприємство, яке зможе виробляти до 10 мільйонів літрів метанолу на рік. Аліса Орлова, новини телеканал «Інтер». Аукціонний дім Крістіс зазіхнув на рекордний розпродаж коштовностей. До торгів готують унікальну колекцію скарбів індійських магараджів і правителів династії великих моголів із 500-річною історією. Жіночі та чоловічі прикраси, інкрустована діамантами, сапфірами та смарагдами зброя, неоправлені коштовні камені та предмети мистецтва, загалом майже 400 лотів. Їхня вартість від 10 тисяч до 10 мільйонів доларів, тож загальний виторг має бути вельми солідним. Поки що вся ця краса виставлена на огляду у Нью-Йорку. Торги призначені на 19 червня. У прохолодних ваннах від аномальної спеки рятується родина бегемотів у сафарі-парку на півдні Чехії. Спеціально для них тут викопали штучний ставок. 7-річна самиця Мона доглядає за своїм первістком. Поруч із ними бавиться і 6-річна Хула. Вона теж нещодавно народила малюка, але він не вижив. Обидві гіпопотамки, за словами зоологів, проявили себе як дбайливі матусі. Тато на ім'я Майк, якому вже за 30, спостерігає за усіма на відстані. Коли вони знаходяться у великому просторі, який нагадує природні умови, ведуть себе подібно до гіпопотамів в Африці. Протягом дня відпочивають у воді, а ввечері та вночі ходять і пасуться на суші. Сьогодні у світі відзначають День блогера. Ідея виникла у 2004-му. Тоді одразу 500 людей із 40 країн об'єдналися, щоб започаткувати нове свято, яке стало тепер щорічним. Для України День блогера – нова дата, утім власних блогерів у ЮАНЕТі чимало. Про історію каналу української блогерки у сюжеті Гліба Гаврилова. Всем привет, ребята! Меня зовут Лиза Дедковская, и наконец-таки это новый влог на моем влоговом канале. Щодня перед камерами та з посмішкою на обличчі. Це Ліза Дідковська, і вона блогер. Дівчина веде власний YouTube-канал з 2015-го. Тепер у неї 800 тисяч підписників, а її відео набирають від 100 тисяч до мільйона переглядів. Мой канал существует 4 года. За это время я очень сильно росла. Помимо того, что я сама расту, я меняюсь и развиваюсь, также меняется мой контент. Я, правда, открываюсь полностью, я показываю все, что у меня происходит в жизни. И это самое главное, то, что у меня есть очень крутой контакт с аудиторией. На створення власного каналу Лізу надихнула 10-річна дівчинка-відеоблогер, яка знімала ролики про ляльок, що набирали мільйони переглядів. Ліза розповідає, коли наважилась зняти своє перше відео, приховувала його від усіх. У Ютубі цей ролик переглянули 4000 разів. Дівчина почала експериментувати з темами відео і навіть випустила кілька роликів англійською. Я рассказывала о такой вещи, как обмен открытками почтовыми по всему миру. Я тогда очень этим увлекалась, я подписывала открытки каждый день, мы с мамой ходили на почту, и я отправляла их точно таким же людям, которые зарегистрированы в этой системе, и вот я рассказывала об этом. Зараз блогерство для Лізи – основна робота, яку дівчина поєднує з навчанням. Розповідає, за тиждень випускає по 2 відео, зйомкам кожного 10-хвилинного ролика приділяє 2-3 дні, а монтує відео щонайменше 20 годин, щоб усе встигати, організувала власну команду. Я генератор ідей. я придумываю то, что я хочу снять. У меня есть двое операторов. Также у меня есть монтажница, которая монтирует половину моих видео. Ліза розповідає, за останні 5 років блогінг змінився, і тепер залучати нову аудиторію стає дедалі складніше. Утім, сподівається, незабаром кількість підписників на каналі сягне 1 мільйона. Гліб Аврилов, Юрій Романюк, новини телеканал Інтер. До речі, усі наші випуски новин ви можете переглядати в інтернеті на сайті подробності.ua. На цьому в мене все. Гарного вам уікенду і бережіться від спеки. Щасти!